З 25 грудня 1979 до 15 лютого 1989 року тривала афганська війна. Тисячі українців, які у той час були у складі радянської армії, загинули у боях або ж повернулись додому інвалідами. Десятки вважаються зниклими безвісти. Це був Радянський Союз тоді, де нам сказали, ми солдати, де нам сказали, там і ми пішли. Ми собі самі не придумали цього, це був керівництво, держава, це був Радянський Союз. Ми виповнили інтернаціональний обов'язок. Афганська війна принесла непоправні втрати і для тернопільських родин. Учасники бойових дій, які вижили і повернулись на батьківщину, зізнаються, Афганістан назавжди залишиться в їх пам'яті страшним спогадом. Ми сюди прийшли, щоб покласти квіти нашим загиблим хлопцям, які не повернулися з Афганістану. Сьогодні ми згадуємо бойових побратимів, сьогодні ми згадуємо тих, хто не повернувся з афганської війни, адже в області загинуло 46 чоловік і двоє пропало безвісти. Вже після Афганістану мирний час з життя пішло поза 200 учасників бойових дій. З нагоди 24-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану у Тернополі біля пам'ятника воїнам-афганцям відбувся мітинг реквієм. Участь у ньому взяли учасники бойових дій, члени їх сімей, представники влади та громадськість. Панахиду за полеглими солдатами відправили священники Свято-Троїцького духовного центру на честь Данила Галицького. Хоч тої держави, яка вже брала участь в цій війні, сьогодні немає, але лишилися люди. Люди, які свій час щастю і гідністю виконали свій обов'язок, який сьогодні є прикладом для нас, учасників, і ці люди потребують уваги. Тому я думаю, що кожен сьогодні на своєму місці повинен зробити максимум від нього залежного, щоб зробити їхнє життя кращим, щоб допомогти у вирішенні тих проблем, яких у них сьогодні є. Якщо уявити масштаби, то в Україні нараховується біля 220 тисяч воїнів-інтернаціоналістів. Це громада більша, як цілий наш Тернопіль. Це просто, щоб зорієнтуватися в масштабах. І, безумовно, думати потрібно, але не зараз, як зменшити чи не додати, а тоді, коли підписується наказ чи відповідне розпорядження про ввід військ.